Ну, ти от діти рисували, от це покадрово. А це фломастером, так? Да? Фломастером, ну, обводили, так. Да. Пані Марина на день відкритих дверей до Веснянки привела доньку Анастасію. Про кіноцентр колись почула чимало гарних відгуків. Але зараз уже має і власний досвід. Старшу дитину раніше віддала сюди ж на журналістику. Менша має хвіст до малювання, а це, власне, головний профіль Веснянки – анімація. Хоче на анімацію. Я би хотіла, щоб дітки розвивались. В Дніпрі це просто таких варіантів немного. Мы для себя выбрали и будем ходить в Веснянку. Но здесь люди очень творческие, все очень творческо подходит, классно очень. Пані Ольга привела у центр Михайла. Сина, скоріш за все, зацікавить комп'ютерна графіка. Те, що дитина тяжіє до малювання, помітила не так давно, під час карантину. Карантин, когда сидел нас дома, пришлось, мы познакомились с программой Scratch. Ребенок часами создавал какие-то движущие машинки, сам придумывал сюжеты разные. Хотим продолжить. Ну, холмам как бы все хорошо, холмам не хватает неба. Берем и никого выбить. Не хватает, наверное, солнышка, да? Наверное. Мы пытались попробовать, как это. Що це? І стало цікаво, вирішили продовжити. Близько 900 анімаційних і кінострічок за весь час роботи Веснянки зняли його вихованці. Задача педагогів, розповідає художня керівниця унікального центру, познайомити, зокрема, з механізмом виробництва кіно і мультфільмів та зібрати з талановитих дітей виробничу команду. Діти участвують і як літератор, і як оформітель. Роблять ескізи, варіанти кадропланів. Кадроплани ось такі. Да? Как бы, вот как они видят определенные сцены. Фильм – это, в общем-то, проект достаточно сложный. Мы трехминутный фильм мы снимаем от трех месяцев до учебного года. То есть вот они сюда приходят, они общаются, они друг у друга учатся, они там… То есть такая творческая среда создается, и детям нравится это все. Якщо зацікавились, можете проводити дітей в один з навчальних центрів. На лівому березі – Слобожанський проспект, 127А. На правому – Харківська, 3. Третій поверх. Контактний телефон бачите на екрані. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.